Слава Ісусу Христу! Ви дивитеся Живе Телебачення. Ми продовжуємо розмови у циклі зцілення ран війни, душевних і фізичних, і говоримо про це з людьми, які так чи інакше дають собі раду в цьому житті в час повномасштабної війни і ще й іншим допомагають. Наш гість сьогодні Святослав Селенко, він мультиінструменталіст, кобзар, композитор, актор, мандрівник. Засновник і лідер гурту Святослав і на сьогодні ще й учасник вже легендарного гурту Хорея Козацька. Вітаю, Святослава! У нашій день. студії і в цій розмові. Я не даремно сказала, що хто як дає собі раду в цьому житті, рятуючись від зневіри, від депресії, від втоми, зрештою від тривоги. Але от Святослав бере до рук свою кобзу. І вона грає, він співає, і таким чином він допомагає іншим оговтатися від ран війни. Іноді психологи це називають арт-терапією. Я це називаю коли десь в глибині душі приспаний наш код генетичний, наша ідентичність відчуває саме ту струну і саме ту тональність, яка українця робить українцем. Українець стає воїном, українець стає борцем. Чи в житті цивільному, чи в житті фронтовому. І те, що робить Святослав своєю піснею, своєю думою, своєю кобзою, воно не дає нікому впасти в зневіру і в розпуку, триматися у цьому житті і впевнено йти до нашої великої мети, до нашої великої української перемоги. Святославе, я чому так кажу? Я вас постійно бачу на Концертах на підтримку воїнів. Я вас бачу постійно на концертах чи на якихось зустрічах із молоддю. Я бачу, як ви їздите в госпіталі до військових. Зрештою, є така ще трагічна сторінка в житті всіх нас, як прощання з воїнами. Дуже часто це відбувається на кольдовій могилі в парафії святого Миколая Мерлікського. Де дуже багато поховано вже наших воїнів, і де щоразу їх привозять для того, аби попрощатися з столицею, з побратимами. Це місце стало таким своєрідним уже якби, зародком українського пантеону. І ви завжди там є. І ви завжди там із своєю кобзою, старосвітською бандурою. Вочевидь, це йде з вашого виховання, з вашої потреби, духовної, мистецької, людської потреби. Скажіть мені, будь ласка, що для вас означає бути з кобзою, з бандурою своєю саме там сьогодні, де є найбільша потреба у патріотичній пісні? Ну, скажімо так, ми всі в ці непрості часи намагаємось знайти себе і бути корисним. І я б навіть. Ну, дивився на ось виступи там, для військових, там, чи коли їздиш там, в частини до хлопців, чи коли в госпіталі, я б не ставив тут питання, що це для них. Тут, мабуть, воно більше в першу чергу теж і для себе, тому що ти хочеш бути дотичний, і якщо. Можеш трішки дати людям десь світла, дати якоїсь наснаги за допомогою того, чим займаєшся, що ти любиш, то це найбільша утіха. І коли ти приїжджаєш до цих людей, спілкуєшся з ними, то ну, дуже різні бувають ситуації. Інколи Людям, може бути, і не треба. Їм здається тобто, там, наскільки ну вже там психологічно, що, що ти можеш роз розказати угу. е людям, які тут втратили здор здоров'я, та? і, і так, як треба там любити. І це не про те. Е тут більше коли ми співаємо якихось -ось історичних пісень, мені здається, це е те, що дає якраз віру в те, що твій чин. Він не марний в те, що твої діяння вони теж і підуть на благо, і будуть пам'ятатись, тому що ті історичні події, які оспівуються в цих піснях, в діячі того часу вони не мали насправді таких можливостей, як маємо зараз ми, і віра. В світла майбутнє в перемогу, вона теж була більше будована на вірі. Зараз у нас є е, такі стовпи, на які ми можемо опертися, в тому, що дійсно ця е, перемога вона може бути в нас в кінці кінців є наша держава. Ми не боремось, у нас не визвольна війна, а все-таки в нас повноцінна держава з своїми збройними силами. В нас є міжнародна підтримка, ти знаєш, що відбувається. Ну там наскільки є можливість, mm -hmm. там по mm -hmm. фронтах, ти знаєш, хто як підтримує. І коли розумієш, що люди тих часів, не маючи цієї всієї інформації, не маючи міжнародної підтримки, не знаючи, що де відбувається, вони вірили, вони боролися. Ну, це те, що дає сили і ну, ставить тобі таку планку, що ти ну, маєш так само не опускати рук і працювати. Не опускати руки і працювати. Святослав і до нашої студії прийшов не голіруч, а прийшов зі своєю старосвітською бандурою, зі своєю кобзою. Тож ми маємо можливість відчути, наскільки сила його пісні, його історичних розвиток щодо нашої пісні, щодо нашої думи, щодо патріотичної пісні є великою по відношенню до тих, хто її слухає. І зараз ми послухаємо на початку одну із композицій, які Святослав. Можливо, співає в госпіталях, можливо, співає для своїх побратимів у військових частинах. Зрештою, де б вони не звучали, вони в українцях будять українців. Коротенько. Добре. Коротень. Добре. <клес> ну, власне, це буде пісня. Яка ввійшла до репертуару якраз з початку повномасштабного вторгнення. Я тоді з друзями був в ТРО Свобода. Розділу. До речі, я пам'ятаю, що 1 березня ви виставили у Фейсбуці фотографію ще без військової форми, але біля мішків з пісками, які були такою загорожою і написали: це моє перше чергування. Отже, були спроби піти і в ТРО. Так, ну ми, власне, були, поки була активна фаза по Києву. Е і це було на такі ну, спочатку чергування, там uh -huh, uh -huh. декілька днів, через декілька днів, а потім вже на постійній такій казармій основі. І, ну, власне, я теж от, е брав з собою інструмент туди і, в ТРО? Так, так. І ну, насправді майже не доводилося гратись. Він у мене був з собою, я десь інколи займався. Але так от, щоб, ну, як мені здавалося, там, щовечора, там граєш там люд... ну, як, я, там... Романтика бі... походю. Бі... Так, так. То такого не було. Але було... хотілося зробити ну, якісь твір таки для наших хлопців, от, які безпосередньо з ким ти служив. і... У мене в репертуарі в тата була пісня Чи то грім Гримить Романа Купчинського. І ну, я поглядав на неї ще давно, бо е, планував е, в пам'ять про тата зробити ну якусь таку пісню в, в обробці. Давайте ми зробимо невеличку таку довідку. Е, батько Святослава, відомий український кобзар Тарас Селенко. І е, я так думаю, що в пам'ять про нього син дуже гідно продовжує його справу і ну. Ця пісня вже була в мене на слуху. І я так. А це був підрозділ добровольчий повністю. Пісня про добровольців. Я такий взявся її робити. У мене є десь навіть відео де всі хлопці співаються. Ну, і сьогодні, оскільки ми так говоримо якраз теж про музику, саме в контексті такому військовому, під час війни і для воїнів, Як то зцілення. це буде пісня якраз. Яка була в свій час написана січовим стрільцем, вона була написана спочатку для дивізії Галичина, але потім ну, розійшлася як більшість пісень Романа Купчинського по інших військових підрозділах. І ну, я радий, що звучить нині теж. Грім грими чи вода шуми, марше рояти наші добровольці, аж земля до динить, марше рояти наші добровольці, аж земля до динить! Ой донить земля! На усі поля, на всю нашу славну Україну по самі моря, на всю нашу славну Україну, по самі моря, а моря гудуть, вістку подаю, гляньте зорі, гляньте ясне Сонце, куди вони йдуть. Гляньте зорі, глянь же ясне сонце, куди вони йдуть. Дякую. Мені цікаво, яка була реакція у тих чоловіків мужніх, котрі в перші дні повномасштабного вторгнення. З різних професій, з різних абсолютно о, якби позицій прийшли в ТРО київські, і ось ви їм заспівали це. Е, ну, В них насправді реакція була така, е, що це про них. Воно коли очується, і вони такі: о, це наша така пісня буде нашого підрозділу. І ну, нас, я ж кажу, це збереглося у мене на, на спомен відео з тих час, бо, на, на жаль, вже не всі є в живих, бо частина людей записалася потім вже в НГУ і працювали там в рубіжному, на, на тих теренах. І ну, вона така цінна для мене. Ви угу. ж вирішили, що ваше місце має бути все-таки на цьому е, мистецькому фронті, я так думаю. Ви... Почали активно концертувати, з, зокрема із Хореєю, також. Ну, воно не так, що ти е, якось там вирішуєш. Е, мені здається, що теж от в цей час е, ну, ми приймаємо якісь рішення, але, ну, зокрема, там, що концертувати і так далі. Воно якось е, само собою складається. Просто, звичайно, коли десь запрошують, е, поїхати е, в частину чи в госпіталь. То ну, ти всі свої плани е, міняєш, тому угу. що це, те, ну, як твоя місія, і не пропускаєш цих речей. А потім, ну, так теж природньо якось склав, що ми почали з Тарасом, е, Компаніченком, компаніченком е, грати. Він е, телефонував, бо він е, ну, якось так хлопці теж десь роз'їхалися. Він там на один захід. Підіграють там, mm -hmm. що спецфайт десь разом, а потім так потрошки і почали з Хореєю вже більш плідно. Це працювати. батькова е, старосвітська бандура чи ваш? Е, ні, це мій інструмент, е, власне, він власноруч зроблений. Е, в свій час перед початком Майдану я так, записався в науку до Юрка Фединського. В угу. 에... Кричківці? Так, так. Кричківці. Ну, ми власне власне з ним починали. Колись майструвати я ще був гетьмалий. Він жив в Києві тоді, на нивках. Але воно е... так с... працювало, що коли поруч ми щось маємо, воно завжди якось ну там встигнеш, встигнеш. А потім, е... ну, мені все рівно хотілося свій інструмент, і я вже ну, вчився в університеті. Пер, перший курс чи угу. д, другий курс і вирішив, що хочу зробити. І якраз було добре, що він був в клячкістю, з того, що ти вже виділяєш тоді такі ну, великі проміжки часу. що Я їду там, на тиждень, два і почав це з ним працювати. Ну, спочатку над іншим інструментом, але потім. Тобто, це ви зробили власноруч? – Так, так. Коротенька знову довідка. якщо ми вже сказали ім'я Юрко Фединський, то мусимо наголосити, що це американець українського походження, який приїхав в Україну свого часу, закохався у кобзу у старосвітську бандуру, одружився із родиною своєю дітьми, молодою дружиною переїхав на Полтавщину. В село Крячківка, яке славиться своїми народними піснями. І там він живе, там він заснував свій кобзарський цех. Там він виготовляє кобзи, сам грає на кобзі, і ще щоліта збирає туди на фестиваль усіх кобзарів, аби обмінятися досвідом, поспівати. Зрештою, знову ж таки, розбудити в собі українця, можливо, іноді приспаного, іноді такого, котрий десь уже відійшов від коріння свого, і це дуже дуже велика справа. Святославе, я хочу ще поговорити з вами про кобзарів. Кобзарі всі часи йшли у війську, як літописці, як підбадьорювачі духу е, воїнства нашого. Але кобзарі е, були такими ж самими воїнами, так само ж страждали від бойових дій. І ось я зараз бачу, що один із кобзарів ваших побратимів втратив на війні руку. Це означає, що кобзар вже не зможе е, ну, повноцінно... Володіти своїм інструментом і співати, але я бачу, що ви активно його підтримуєте. Розкажіть цю історію. І чи ця людина, яка підбадьорювала сама воїнів, кобзар і сама була воїном, не впала духом? Е, ну, ви говорите про Тараса Козуба. Так, е, Тарас Козуб. лірника, Е, він якраз е, ну, дійсно був так, не ішов не підбадьорювати, Він повноцінно е, проходив угу. е, службу. був Ну, і є воїном, бо він, наскільки я знаю, зараз він не є комісований, він проходить реабілітацію. І ми щиро сподіваємось, що ну, завдяки сучасним технологіям він зможе ну, лірникувати так точно. Не знаю, як вдасться з майструванням інструментів, тому що там з протезами і якоюсь ударної сили тут є певні нюанси. Але це... Лірникувати, це значить на колісній лірі грати, так? Так? Так, ага. так, Він може це робити зараз. Ну, е е я сподіваюся, коли буде там протест повноцінний, що це вдасться, бо ну, немає якихось, я думаю, обмежень таких в плані там, тех технічних. Але Тарас, е така людина. Знову ж таки, це про те, що говорили на початку, що там ти їдеш там, підбадьорювати хлопців, е і що воно в першу чергу десь для нас. І так само от, е з Тарасом була історія, коли там перший раз е прийшов до нього ну, в гості вже в госпіталі. Потім навіть подальші рази ми вже приходили там, теж, там з Мирослави Вертюк з, з музею Івана Гончара. То з одного боку, здається, ти йдеш підтримати людину, там щось допомогти. Але наскільки ці люди вони сильні духом, що вони ще заряджають тебе і дають якоїсь такої наснаги, і завзяття, і ну, взагалі віри і в перемогу, і в наших людей, тому що. Все-таки різні світи в Україні існують, і ти коли от між ними десь мандруєш, то оці люди вони якраз не дають тобі Угу. А наскільки історична пісня от у вашому виконанні, чи у виконанні інших кобзарів, чи лірників чи просто музикантів, вона Розбалансовує оцей от, е, баланс на сьогодні існуючий різних світів в Україні. Ви кажете, наскільки вона людям показує дорогу із світу неусвідомленого себе як українця у світ усвідомлений? Оце буде. Оце, весь час до цього коду uh -huh, ідентичності uh -huh. буде. А якщо вже розбудив, то ти українець, ти вже будеш боротися, ти вже не здашся, ти не впадеш духом. Ну, я думаю, що. Дуже важливо якраз от з такими піснями, коли ми граємо десь от в традиційний спосіб кобзарювання, наприклад, там на вулицях. Тому що там ти зустрічаєш багато людей от якраз без фільтру там, певних кіл, і людина мимоволі може почути якісь речі, які зачеплять якусь струну і включать людину до праці. Включать людину, десь нагадають, що ти маєш не просто існувати тут, а щось робити для цієї землі. Тому що, на жаль, дуже часто в широких колах стоїть питання, а що мені дали? Замість того, щоб... а що я можу дати цій землі. І, власне, коли ти граєш на вулицях, для мене це в певній мірі я вважаю більшою такої місії, навіть ніж коли ми граємо десь на концертах, тому що на. Виступи все таки приходиться така ну своя цільова аудиторія. В яку не треба агітувати, я, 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 я завжди інколи навіть спілкуюся там, з людьми там, після концерт, кажу: а навіщо, в принципі, ми там, говоримо, що там треба, там, не знаю, там, говорити українською мовою, наприклад. Для нашої аудиторії, коли там особливо якісь заходи, які там люди виїжджають, радять, це все люди, які і так це роблять, і які це роблять не з повномасштабного вторгнення, не з 2014 року. А люди роблять це там, ще з часів, коли за українську мову били, садили. І так далі. А коли ми виходимо за межі оці, то це власне те, що якраз ну, як на мене, цінний такий інструмент. Ну, ви ми зараз кажемо про воїнів, про воїнів, до яких ви їздите в госпіталі, але ж є ще родини. Родини, які зранені війною, тому що втратили своїх найдорожчих. І ось зараз ви з побратимами збирали кошти на пам'ятники, пам'ятні монументи загиблим. Молодим нашим героям у Холодному Яру. І це були прекрасні імена, і це були прекрасні молоді люди, серед них Денис Антіпов. Я бачила вас також, коли з ним прощалися на Аскольдовій могилі, потім, коли відкривали меморіальну дошку на Аскольдовій могилі, бо він парафіянин був, і родина його парафіяни цієї цієї церкви. І зараз вони дуже допомагають. Наскільки для родин, які втратили. Побратимів, ну, ваших знайомих, важлива ваша присутність у їхньому житті. Ви це повинні відчувати? Я, скажімо так, ми говоримо, що ми зараз всі як одна велика родина, і, власне, коли роди втрачають своїх дітей, ну, нам дуже важливо. Ставати для них десь тою теж опорою, щоб ці люди теж розуміли, що ми пам'ятаємо чин їхніх дітей, щоб вони розуміли, що вони не самі, що в них є родина, щоб це були ну, не пусті такі слова, пафосні на, на, на загал, а щоб воно дійсно було так. І коли ми приїжджаємо до родин. Які втратили е, своїх синів, чоловіків, батьків, то це ну, такі дуже ну, щемкі моменти, і ти ну, намагаєшся те, щоб пам'ять про цих людей, вона е, жила, бо я вірю в е, ну, вічне життя. Те, яке ми можемо формувати. Ми творимо наших героїв, ми творимо вічне життя для наших героїв. І, власне, ну, намагаємось якось, щоб пам'ять про цих людей вона зростала і вони продовжували жити. І завдяки цьому, власне, навіть ось ви згадали там за Дениса Антіпова. Я пам'ятаю, ми робили якийсь захід, там збирали. Кошти, теж там, на дрон, наприклад, для хлопців. І там, ну, зокрема, родина там Дениса дуже там, підтримала, там, задонатила. І цей дрон носив ім'я теж Дениса. І ти розумієш, що людина незнищенна. І, здається, і, ну, воно не тільки словами, а дійсно такими матеріальними речами, що людина після смерті. А продовжує е, працювати і знищувати і москалів, і збирати і кошти продовжать. Ну і, як на мене, це ну, справжнє вічне життя. Про дітей поговоримо: дітей зранених війною. Чи буваєте ви в якихось дитячих колективах, або з іншої сторони зайду, як зараз бувати в дитячих колективах, аби ми розуміли, що оця традиція наша патріотична? Не перерветься зараз. Багато говориться про те, що покоління 90-х, яким зараз по 30 uh -huh. плюс років, воно знищується на цій війні. Але ми маємо знайти спосіб регенерувати нашу силу, так, нашу національну uh -huh. цю потугу. Uh -huh. Чи буваєте ви в дитячих колективах, аби в них посіяти це зерно, аби вони думали не тільки про переляк від повітряних тривог, а про те, як в майбутньому ставати новим воїном на захист своєї батьківщини? Ну, власне, ця біда з тим, коли ми втрачаємо людей, ну, таких як там, Денис, ось Юрій Руф, це так. ті, кому ми збирали на пам'ятники в Холодному Яру. Ну і безліч, безліч інших імен, ти коли починаєш читати їхні біографії, чим вони займалися, спілкуватися з їхніми друзями, родинами, ти розумієш, які ми світи втрачаємо. І інше розуміння, яке. Можливо, десь навіть набагато страшніше. Ми розуміємо, які світи не народжені були ще ними. Це їхні діти, їхні внуки, яких би вони виховували, і вони виховували їх би українцями. Ти розумієш знову ж таки, що треба працювати з поколінням цим молодшим. Але я вірю якраз, що це молодше покоління. Воно. Воно такий щедрий чорнозем, який сам проростає українським зерном навіть в родинах, які не дотичні до української якоїсь історії, там патріотичної, як ми називаємо. Тому що я чув історії, теж коли там дитячий майданчик. Сидять там мами, щось між собою спілкуються там російською мовою, і дитина підходить трьохрічна чи чотирьохрічна мама. А чому ти говориш там мовою окупанта? І ти розумієш, що цій дитині не потрібно розповідати щось. Ну, з ними, звичайно, там треба працювати, але в них це є, і його просто потрібно ну, берегти і направляти в правильне русло. 에, щоб це не зводилось до якихось там русський воєнний корабль, просто якихось таких шаблонів, а до чогось конструктивно, до того, що дитина може творити. 에, знову ж таки, до підходу творіння з любові до цієї землі, а не з ненависті там, угу. до, до, до чогось. І я все-таки вірю, що ось це покоління, яке зараз от малече, така вона, ну. Пройшла таку очищення, скажімо так, війною, яке відкидає всю цю ворожу історію зсередини. І вони от чисті серцем і ну, на них великі сподівання. Розкажіть, який найкраще репертуар, якщо там можна так формально говорити про вашу творчість, сприймається в тих аудиторіях, де ви буваєте, в різних очевидь, так? І наскільки люди вдячні чи. Навпаки, кажуть: а як мені там дитину віддати, навчатися uh -huh. на? Е Кобзаря, вчитися ага. грати на старосвітській бандурі, вивчити весь цей репертуар. От ви щойно на початку програми проспівали пісню Романа Купчинського. Це означає, що треба підняти для себе цей пласт, зрозуміти, що це за музика. Відповідно, хто такий був Купчинський, хто такі січові стрільці, яку роль вони відіграли в нашій історії, на кого треба рівнятися, як на їхньому прикладі знову ж таки не падати духом, підніматися, йти вперед, здобувати і укріплювати свою державу. Ну, сказати, що сприймається, це теж така складна історія, тому що кожен виступ він такий досить неповторний. І мені завжди складно, от коли там організатори перед концертом питають: а можете там програму там скласти, що ви будете грати. І я колись писав ці програми, що собі приблизно складав. Але воно зазвичай ну, ти починаєш виступ, і у вас починається спілкування з слухачем, ви спільно творите е, це дійство. І дуже часто ти там одну-дві пісні заграєш по цій е, програмі, а потім граєш геть, те, що ти не планував. Інколи ти граєш те, що ти взагалі ніколи навіть не грав. І це твори абсолютно різні. Інколи. Ми граємо якийсь історичний репертуар. І ну, люди просять цього, люди приходять з е, спраглі, що а заграйте щось от козацьке, а заграйте щось там про Сірка, там, про Богдана Хмельницького. Значить, знають. Люди знають про це. Е, інколи просять щось е, ну, з таких духовних е, творів щось, а заграйте, якийсь там кант, псальм». Інколи навіть не знають, що це, але вони чули, що є такі речі. Е, Часто просять щось е, відоме. Ти граєш якусь таку, думаєш, от я покажу там історичні пісні, ще щось. Просять, можна гуцулку Ксеню? І mm -hmm. ну, якісь відомі речі. І ти теж ти прийшовши там в госпіталь, е, ти хочеш, ну, щоб ці люди відпочили душею, і якщо вони ну, разом заспівають, ти граєш з ними гуцулку Ксеню, граєш якісь ну, такі ну, відомі речі, там як Червона Рута, mm -hmm. ще щось, щоб гуртом це заспівати, бо це. Ну, найкраща така магія і терапія, коли ви разом е творите. Тому ну, це все дуже по-різному і дуже індивідуально. Ваш батько е, доклав усіх зусиль, як і мама вчить, аби ви продовжували його справу. Ви коли-небудь пручалися тому, що батько чому вас батько вчив? Адже я е, знаю, що ви з маличку були з батьком на всіх мітингах, на всіх фестивалях кобзарських. Тобто ви кобзарювали відтоді, як стали на ноги і дали вам першу бандурку. очевидь, так ну воно так, воно з дитинства йшло, в я так. Інколи смієш, що ти не мав вибору. <хи> е, хоча вибір насправді був, тому що. Але ж ви граєте на фортепіано, е, вчились в музичній школі. То, то було своє бажання. що ти хочеш. Просто це було природньо, коли ти їздиш там, з татом на Заходи, е, чуєш його виступи, там, того ж там, Тараса Компаніченка і інших кобзарів, і ти. Ну, це ну, природньо, воно всотується в тебе. Ну, Зокрема, музика, на якій є ріст, це теж. Ну, я не знав там в дитинстві якихось там сучасних виконавців взагалі. Я знав там Миколу Будника, там улюблений гурт був дитинства, там Золоті Ключі Тріо. І ну, сучасний всієї історії просто ти не знав, що, що вона була. Але ну, там, уже в підлітковому віці, там, ну, певних сімейних обставинах були. Був період, коли. Відійшов теж від цього. І вже десь років 16-17 це було своє таке власне бажання, коли ти приходиш, починаєш цим займатися. Ну і усвідомлений такий вибір, що так, я хочу ось цим займатися. Ніколи про це не шкодували. Якби шкодував, то, мабуть, би не займався. Як зараз ваше життя загалом відбувається концерт, невочевидь, воно дуже змінилося з початком повномасштабної війни. Адже ж традиційних таких ані фестивалів, ані якихось заходів мистецьких, кобзарських немає? Ну, зараз в основному виступи, це волонтерські заходи, на які там чи ти долучаєшся. Чи теж намагаюся щось організовувати? Ось ми з Юрком Левченком, волонтерський центр Your Help, Давненько вже не робили, але будемо, я думаю, в кінці березня теж робити, наприклад, заходи. Просто теж підходиш з того, щоб воно максимально якось ефективно використати оцей музичний ресурс, і якщо він дає змогу, якраз і. Духовно і морально людям і відпочить, і наповниться. І плюс ти після заходу розумієш, що ось е, ви ще щось вдалося там зібрати, і воно працює. А вдається збирати ще так, щось? Так, так, так. Ну, Звичайно, зараз це все йде набагато складніше, тому що, е, коли це все тільки починалася історія, то ну, збори закривалися дуже швидко і була проблема. Е, з тим, що купить за них. Угу. Там Вся робота крутилась на тому, щоб знайти виходи на те, щоб оперативно максимально привести, щоб воно було там хороше, якісне, не якась підробка. А зараз вже інша проблема, що зараз, в принципі, все є, але збори ну, йдуть складно. Ну, І це природньо, бо, ну, на жаль, там економічна ситуація так. і ці всі речі. І люди зубожі трошки і праці, не мають такої, як і було. Теж люди... Як не страшно, це звучить, люди звикають до цього. І відповідно, ну це що воно стає такою частиною рутини. Е, воно і понижує рівень того, як люди включаються. Тому що ну, навіть прильоти, е, коли вони ну, колись там щось трапляється для людей, це ну, такий був вибух Шок. завжди, і це завжди підвищувало потім е, і ну там прилетів по, -по Києву, десь зразу там закривається якийсь збір, ну люди включаються. А зараз воно частково вже як така стихійна біда. Люди ну, звикають до цього. І е, ну, мусимо працювати е, на те, щоб е, все-таки всі були включені, бо по-іншому. Треба будити. Треба будити. Ви сказали, що співаєте іноді старосвітські канти і псальми. Чи могли би ви зараз виконати щось із цього жанру? Е, давайте спробуємо. Це буде псальма про трьох янголів. Та триян гола, та й вели вони вели, душу грішною, та й вели вони вели, все випитували. Ой, чого ж ти, душа, мимо раю пройшла. Ой, чого ж ти душа? Мимо раю пройшла, мимо раю душа йшла, а у райна зашла, чи за глупощі, чи за скупощі, чи душу загубив, чи в'янець порушив. Серед раю стоїть древо, стоїть древо, є як натом на древі, тички райськії, голосочки у них, Херувимські, Голосочки у них Перу поють пісеньки, серафимські. Як у нашому раю, жить так весело. Жить так весело, та нема кому. Дякую, Святославе, це було прекрасно. У сьогоднішній розмові ми говорили про зцілення ран за допомогою пісні, за допомогою історичної пісні, за допомогою творчості таких кобзарів молодих, як наш гість Святослав Селенко. Ми думали, що саме він зцілює душі тих, для кого виступає, для кого співає. А як сказав наш, наш гість, Виступаючи для людей, котрі потребують підтримки, він зцілюється сам, і він отримує ще більшу енергію, ще більшу силу для того, аби підтримувати тих, хто потребує підтримки. Правильно я зрозуміла? Якось так вона потім. Це такий кругообіг енергії, коли ми відчуваючи плече один одного, стаємо разом сильніші. Знаходьте свій спосіб вцілювати рани свої, рани війни чужих людей, незнайомих, які би стали вам рідними, близькими. В цьому наша сила. Добру розмову вела Галина Бабій. Слава Ісусу Христу.